Олексій Чубань, сам житель міста Оріхова. Тому, каже чоловік, без роздумів погодився безоплатно возити людей за маршрутом Оріхів-Запоріжжя-Оріхів. Людям треба їхати, відвідати домівки свої, і я так само їджу. Ну, страшно, боїмося, але їдемо. Поки ні, поки відміни не було. Кожного дня, крім суботи та неділі. Люди різні бувають, ті, що туди і назад, а буває і так різні. Пані Олена з села Новоданилівка Пологівського району, що поблизу міста Оріхова, каже, довелося евакуйовуватися до обласного центру. Проте потреба їздити до Оріхова є. Временно живем тут, їздимо провідувати бабушку, бо в нас бабушка старенька в Оріхові залишилася, яка не хоче туди уїжджати. І пенсію зняти треба, і скупитися їй треба, і допомогти їй треба. І ми їздимо, катаємося. Вперше у новому році виїхала до Запоріжжя і пані Лідія. Ввечері на безкоштовній маршрутці повертається до рідного Оріхова. Ми їдемо в невідомість, тому що такі постріли сьогодні. Виїхали в 7 годин на Запоріжжя і треба було у пенсійний фонд. А з дому дзвонять і кажуть, що там робиться, бо я в Запоріжжі і не знаю, що там стріляють і прильоти. Жінка не стримує сліз. Каже, попри постійні обстріли та небезпеку, не покидатимуть рідний дім. Не можемо, тому що це так-то й легко все життя прожити. Оженився, все життя там, все життя у Строїці і все. На початку повномасштабного вторгнення всі рейсові автобуси до Оріхова були скасовані, говорить заступниця міського голови Світлана Мандрич. Автобусний парк внаслідок російських обстрілів повністю знищений. Тому почали шукати, хто зможе забезпечити рейс маршрутним таксі. Адже потреба їздити до обласного центру залишається. На пропозицію відгукнулися представники громадської організації. У нас виникла така потреба, що деякі люди отримують кошти, оформлюють пенсії, вирішують, до лікарні їздять. У нас виникла потреба доїхати до міста Запоріжжя. Тому за моєю ініціативою було звернення до центру взаємодопомоги у місті Запоріжжя про надання безкоштовного автобусу. Для того, щоб він мог вранці людей привезти в Запоріжжя, люди повирішували свої питання і повернутися назад ті, хто повертається, хто вирішив не залишати свої домівки. Щоб люди могли поїхати до Оріхова, подивитися за своїм житлом, може там чи вікна забити, чи, ну, тому що дуже багато міста страждає від ворожих обстрілів. Ну і також люди могли з міста Оріхів виїхати, щоб купити найнеобхідніше для життя. Під обстрілом неможливо підлаштуватися, тому що ми ж не знаємо, коли воно прилітає. Воно прилітає, ну, хаотично. Тому вибрали такий більш зручний графік для водія і для людей, тому що треба і туди доїхати, і засвітло повернутися. От і все. Щоб до першої половини дня хоча б маршрутка могла виїхати. Виїзд безкоштовної маршрутки з Оріхова до Запоріжжя щодня о 7 годині, в зворотньому напрямку – о 15-й. Наразі в Оріхові, за словами Світлани Мандрич, залишається близько 2000 людей. Приходьте ще. До побачення. До побачення. Анна Червата, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.